У мене питання до Тетяни Острікової. Припустимо, локдаун неминучий, президент пропонує по 8 тисяч гривень приватним підприємцям. Наскільки це врятує малий бізнес і чи всі отримують допомогу? Давайте так говорити. Локдаун – це не спосіб боротьби з епідемією. Це час для влади підготувати медичну систему. І в першій хвилі, на жаль, цей час було надано, і бізнес закрився. Але влада в повній мірі не скористалася. І тому ми сьогодні бачимо проблеми з киснем, проблеми з фінансуванням і так далі. Можна закривати на локдаун. І очевидно, я вже розумію, як ця влада комунікує свої рішення. Вони сьогодні говорять, десь тижні закидають цей меседж в суспільство, суспільство починає дискутувати, звикається з цією думкою. Десь тижні через два, якраз коли ухвалять законопроекти президента про так звану підтримку бізнеса і буде чим, так би мовити, якусь плюшку бізнесу запропонувати, от тоді нас і чекатиме локдаун. Десь ближче до 14-го, умовно кажучи, 15-го середини грудня. В мене у зв'язку з цим питання до пана міністра. Можна йти іншим шляхом. Не локдаун, а масове тестування, як, наприклад, пішли у Словаччині і у Австрії. І що цікаво, Словаччина як держава закупила тести по 4 євро, навіть трошки дешевше. Не по 1000 гривень, як це сьогодні коштує в Україні. Чи розглядає влада такий сценарій? І друге питання. Я його задавала представникові Міністерства фінансів, який зазначив, що залишилося 20 мільярдів гривень з фонду ковід. Очевидно, 12 приблизно з них, 12, можливо, 15, буде коштувати підтримка бізнесу. Тому що президент пропонує і подав зміни до бюджету на 2020 рік оці 8 тисяч гривень і інші заходи профінансувати з фонду ковід. Тому питання до пана Степанова. Чи підтримує він це? Чи вистачить інших залишок коштів на фінансування медичних заходів? І які взагалі до кінця року передбачаються конкретні дії, а саме по медичній системі? Пане міністре, маєте змогу відповісти? Так, звичайно. Перше, маленька ремарка. Якраз жорсткі карантинні обмеження є самим дієвим способом боротьби з епідемією інфекційних хвороб, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Це основа епідеміології. Це перше. Наступне, те, що стосується будь-яких речей, пов'язаних з тестуванням. Ну, перше, я не знаю, звідки у вас цифра 1000 гривень. По 1000 гривень ніхто навіть теоретично не збирався закуповувати ніякі експрес-тести на антиген, а мова саме йде про цей спосіб тестування. І ми збираємось закуповувати, там, у нас там ціна, якщо буде 4-5 євро видуть на нашого ДП медичні закупівлі щодо поставки цих тестів, ми будемо тільки вдячні і будемо з задоволенням це закуповувати. Наступне питання. Щодо закупівлі і щодо взагалі стратегії по тестам. Окрім ПЛР-тестів, про які вже багато говорилося, у нас зараз ми робимо близько 50 тисяч, і до кінця року, я думаю, що ми вийдемо на цифру 75 тисяч. Ми саме застосовуємо, на наступному тижні, я думаю, ми вже почнемо тестувати саме експрес-тестами на антиген, тобто так звані швидкі тести, і плануємо тестувати близько мільйона тестів робити на місяць. Це мінімальна кількість, кошти на це виділені, і в нас є чітка стратегія по тестуванню, в який спосіб нам все це охопити. Якщо ви згадували, наприклад, ту ж Австрію, Австрія спочатку пішла на дійсно жорсткий локдаун, повністю жорсткий локдаун, а потім, виходячи з цього локдауну, в тому числі припинила те, що стосується тестування, більш такого масового тестування, в тому числі по контактних хворих і по інших речах. Кожна країна йде своїм шляхом щодо тестування. Тепер те, що стосується по фінансуванню, в нас є кошти, які були виділені додатково 5 мільярдів 635 мільйонів на фінансування через Національну службу здоров'я України. Це безпосередньо через які фінансується наша медицина, в тому числі лікування хворих на COVID-19. В нас виділені кошти на кисень ще додаткові, були 895 мільйонів. На тести, те, що ви сказали, зараз ми ще виділяємо знову ж таки на систему тестування по закупівлю, те, що нам зараз ми бачимо, щоб ми були забезпечені в січні і в лютому, в березні
саме тест-система Мінна ПЛР-тестування, і ще там додаткове обладнання ми закуповуємо.